Основна причина за зекшання продукції – то вибудований Валаський водовод у Соту, а тиж так і планований вибудов водоводу у Привіній Главі і Бікічу у тим року. Студня за тот водовод уж закончена, а тераз на шоре вибудов базена за Бікіч і покладання цівок за транспорт води през 102 валалі. У водоводу планую, вже би у тим року конечно був розрішений і проблем і водовод у Любей, понеже ще на тим водоводу робі уж веці роки, а мало того переріжні причини поробене. Фінансійну помоц за реалізацію тих проєктах наявила і покраїнська влада.